У третій день туризму Україна відзначає під час повномасштабної війни. Ситуація в країні внесла свої корективи і в цю сферу. Відлуння воєнного часу відчуло й туристичне Закарпаття. Війна і туризм – речі несумісні. Але водночас є багато країн, такі як Туреччина, такі як Ізраїль, де перманентно триває війна і там туризм не змінився. Закарпаття як зона найменшого трагічного і ситуації на території України, звичайно, адаптувала свої явища, в тому числі туристичну галузь, і рекреаційну галузь до факторів. Власне, бійці, які приїжджають із багатьох зон важких, да, гарячих зон, вони проводять формат рекреації. Чимало закладів краю перепрофілювалися чи доповнили свою діяльність послугами відновлення фізичного і ментального здоров'я, реабілітацію бійців та їхніх родин, а також переселенців, душу і тіло яких лікує природа Закарпаття. Тобто, які часи, такі і туризм, галузь трансформувалася, а її представники адаптувалися до вимог ринку. І це шанс показати принади краю українцям. Трансформація відбувається в кількох напрямах. Напрям – це локальні особливості. Ну, ось, наприклад, ми зараз проводимо дуже багато пленерів, художніх, різноманітних, музичних, і дітки з усієї України приїжджають. Неймовірна, дійсно, від слова неймовірна, кількість спортивних міжнародних змагань проходить на території Закарпаття. Такого ніколи не було. Дає можливість залучити кадри, нові кадри в спорті, в мистецтві, в культурі до нас в Закарпаття. Цей рік, 2024, оголошений був роком квіткового туризму. 2025 рік уже Закарпатська туристична організація разом з іншими туристичними організаціями оголосила, що 2025 рік – це рік митецького туризму. Поштовх для розвитку отримали і крафтові виробники краю. Локальні продукти та товари користуються популярністю. Єдина статистика, яка існує по туристичному, це туристичний збір. Він зараз у нас більше 14 мільйонів. Це період від січня до серпня. Це на 2% більше, як в минулому році, що не може нас не радувати. Якщо порівнювати з туристичним збором, який проходять тургромади, фактично це йдуть і в їхній бюджет ці кошти, турзбір, то можемо сказати, що трійка найкращих так і залишається. Це Ужгород, Поляна та Бараниці. Однак Ужгород цього року вийшов на перше місце, але завжди у нас була Поляна, декілька років підряд була перша. Взагалі не говоримо в Закарпатті про туризм як в такому класичному розумінні. Ми зараз говоримо про те, що у нас проходять люди відновлення та реабілітацію, як ментального, так і психологічного, так і фізичного здоров'я. Тому більше акцент на цьому. Тому у нас був і в лютому місяці промотур по санаторіям Закарпаття, щоб туроператори бачили, що наскільки у нас розвинута ця сфера, саме санаторно-оздоровчого спектру. Низку заходів підготували до Дня туризму на Закарпатті. Почали з поїздки у промотур на Синевир, де активно розвивається сільський туризм. Інформаційно-пізнавальний тур із туроператорами, тургідами та засоби масової інформації у селові Кваси. Це про етно-гастротуризм. Будемо розказувати, що саме туди, чому потрібно туди приїжджати, що саме там робити і як спілкуватися, в тому ж числі і з особами з інвалідністю, мало як робити безбар'єрність у цьому селі, щоб відпочиваючим у нас було комфортно. Але це будуть туроператори і тургіди не тільки з Закарпаття, це будуть і з сусідніх областей, тому що хочемо більше залучити людей до відпочинку на Закарпатті. 30-го числа спільно з факультетом туризму та міжнародних відносин УЖНУ проведено конкурс на кращу презентацію «Туристичне Закарпаття» між студентами їхніми. 3-4 буде міжнародний форум економічно-туристичний. 4 числа це буде туризм як складова економіки. А ще з ініціативи «Ова краю» 27 вересня на Закарпатті – День відкритих дверей. Відвідати безкоштовно можна Карпатський біосферний заповідник, нацпарки Ужанський, Зачарований край та Синевир. Долучилися до акції і музеї. З 14 до 16.30 вхід вільний у Краєзнавчий музей імені Теводора Легоцького «Ужгородський замок», Музей народної архітектури та побуту «Скансен», Художній музей імені Йосипа Бокшая, Старе село у Колочаві та Музей гуцульської бринзі у Рахові.